Що таке гайморит, а іншими словами риносинусит, багато пацієнтів знає не зі слів, адже ця хвороба є однією з найчастіших причин звернення до лікаря-отоларинголога. Запалення верхньощелепної приносової пазухи може виникнути у будь-який період року, адже є різні причини розвитку такого захворювання. Ця статистика більш-менш тримається однаково, але враховуючи зараз теперішню погоду і той контраст, і так як люди користуються багато кондиціонерами, так як люди багато відпочивають в прісних водоймах, то дещо трошки більше є. Сигналізувати про хворобу може нежить, а саме рясні слизові або слизово-гнійні виділення з носа, головний біль, відчуття тиску в області пазух носа, які можуть підсилюватись при нахилі вперед, точкова біль в одній з пазух, підвищення температури тіла тощо. Якщо вже це воно затягується, якщо є навіть в людини покращення, а потім іде погіршення симптомів, оце є важливий такий фактор, що треба звернутися до доктора. Так само затяжний кашель, так само не характерно, але він може бути симптомом власне такого риносинуситу вже є бактеріального або поствірусного. Там де потрібна антибіотикотерапія, потрібна консультація отоларинголога. У пацієнтів, яких часто симптоми гаймориту повторюються, необхідно обов'язково проконсультуватись у лікаря. Повторення риносинуситу, особливо таких поствірусних, бактеріальних риносинуситів, в першу чергу це є аномалії розвитку, це є викривлення переділки носа, хронічний гіпертрофічний риніт, алергічні риніти, хронічні риніти з поліпоутворенням. Це є такі фактори ризику. Ну, так само може бути і супутні патології, такі як цукровий діабет, якісь імуносупресії, вони теж завжди такі хронічні хвороби ускладнюють. Іноді нескладні форми гаймориту можуть минути самостійно. Допомогти в цьому можуть спеціальні сольові розчини або інші методи промивання носа. Проте фахівці все одно закликають не займатися самолікуванням, адже можна зробити тільки гірше. Категорично гріти місце не можна. Це колись в народі так було, але коли ми маємо запалення слизової оболонки, це ми навпаки провокуємо розвиток бактеріальної інфекції оцим гриттям. Гріти категорично не можна. Різні сторонні тіла так само люблять, навіть не хочу казати, що тут до носика запхати, але щоб лікуватися. І часники, цибуля, це категорично не можна. Окремо лікарі наголошують не призначати собі антибіотики. Це має робити лише фахівець. Не можна так робити. Це є і збивання флори, і так само затяг у мене зараз є пацієнтка, яка самостійно приймала майже 8 днів. Антибіотик, вічко пазухи блоковане, риносинусит серйозний, двосторонній, гнійний, бактеріальний мається на увазі, з пункціями, зі стін. Найбільше бояться пацієнти пробивання носа при гаймориті, тобто пункції гайморової пазухи. Та фахівці заспокоюють, що це роблять далеко не у всіх випадках, адже є інші ефективні методи лікування. До слова, проколу уникають пацієнти, які вчасно звертаються по допомогу. Зараз є доказова база А1, де ми при вірусні, поствірусні, це взагалі питання не стоїть про пункцію гайморової пазухи, це консервативне лікування. А вже коли ми маємо оцей одонтогенний риносинусит, коли там то при одонтогенному риносинуситі, не дай Бог, є стороннє тіло гайморової пазухи, це взагалі стоїть питання про синусоскопію, а навіть не про пункцію гайморової пазухи. Профілактувати хворобу можна, уникаючи ризикових факторів, а зокрема алергенів. Також потрібно добре лікувати застуду, нежить, а також зуби. Адже навіть карієс може спровокувати гайморит. Це вже, власне, ми говоримо про верхньощелепову пазуху, яка дуже тоненькою стіночкою межує з зубчиками. І коли є хворі зуби, на жаль, може розвиватися така патологія, як одонтогенний риносинусит. Тому, щоб уникнути ускладнень, потрібно своєчасно лікувати захворювання. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут. Львів.